У зв'язку з повномасштабним вторгненням країни-терориста Росії в Україну, Міносвіти оновлює шкільну програму, зокрема з предмету «Зарубіжна література». Тепер школярі не будуть змушені вивчати твори багатьох російських письменників, а натомість ознайомляться з творчістю всесвітньо визнаних літераторів. Українські діти перестануть вчити в школах таких оплотів російської культури, як Пушкін, Лермонтов, Достоєвський, Бунін тощо. Майже 40 імен російських письменників – зникнуть з шкільної програми в Україні. У Міністерстві науки та освіти вирішили залишити в шкільній програмі зарубіжної літератури Миколу Гоголя, Володимира Короленка, Михайла Булгакова, Іллю Ільфа та Євгена Петрова. Мовляв, ці письменники проживали та писали свої твори в Україні, попри те, що послуговувалися російською мовою.